Доброго мирного дня вам. Вже вогник зник з чемпіонату. А вчора був. То була разова акція. Для чого я взяв ці? Нема слів. Якась міфологічна у нас сьогодні. Локація у мене не прокачана. А з іншого боку добре. Якісь жетони. Щось на локацію да впаде. На що з грою там? Що там вже? Мої вітання. Рейтинг 5 посів навіть. Мої тобі вітання. Мабуть, виправили вже. Я зайшов, все нормально. Вже грається. У нас побиті надрекорди. Ми ніколи 20 пакетів не закривали. Або закривали. Але 25 то у нас ще ніколи не було. Це щось неймовірне. Ти побив рекорди над усі. І всі остальні також. Дякую вам, в кого є можливість цих босів грати. Відразу, мабуть, міняти і не тягнути. Буду міняти міфічно. Не знаю, з міфічної до завтра дотягну, не дотягну. Завтра буде нова локація, не буде. Трохи так вже вагаюся. Буде, не буде. А де вона в нас? Завжди давали в магазині, тормозить. Це не є. Давали в магазині, а в магазині немає. Шестигодинна подія. Звичайно, чомусь тут засунули. Локацію вже дають не нову, останню. А де ж приманка? Гадав, буде кланова, а кланової немає. Ну, вудка десь є. Звісно, в магазині вудка є. Великого турніру навіть немає. Кепська в мене локація, абсолютно кепська. Добре, тут хоча б човника немає. Я цю локацію взагалі пропускав. Це єдина локація, яку я не грав взагалі. Вирішив перепочити, а точніше не качати локацію, і воно мені цим вилізло дуже-дуже кепсько. Не дають щось нам тут приманки. Знову якась лабуда. Могутні руни. Вже було це колись. Статуї Йормунганда якогось. Руків'я меча. Такого не було, але щось подібне було. А що за таке? Нема приманок. Взагалі нема приманок. Приманки будуть тільки в події. Оце халепа. Коли в нас подібний ціпок, то це надскладне завдання. Медальку дають. Така чудернацька. Надскладне завдання.
подія. Якщо ставлять навіть стару локацію, то це неймовірно, що складне буде. Абсолютно незрозуміла справа з поєдинками коїться. Також погоджуюся, можливо, то боти грають з нами в поєдинках. Але боти можна, гадаю, якось прослідкувати, а ці боти зовсім не відслідковуються. Дивися на того суперника, звичайний суперник. По-перше, він грає, світиться, як гравець. Розумію, якщо був бот, і він показував, його дуже-дуже довго не було в грі. Або не було в грі, або назовись. Або клан неактивний. Гравець грає, показує онлайн і також дивиться граючий клан. Як прослідкувати тих босів, не босів, а ботів? Але впевнений 100%, якщо бот, то бота можна якось вичислити. Як написав ти мені, зустрічав тих ж самих гравців, які в мене в відео. Це дуже цікаво, так, якщо нам всім попадаються одні ті ж самі гравці. Таке неможливо бути абсолютно. Щоб, умовно, 3 підряд і зустрілися. І перша думка, яка з'явилася стосовно цього, це те, що невже в грі так мало гравців, що гидотні власники цієї гри наскільки вже опустили цю гру, і вони ввели ботів, тому що не вистачає гравців. А де ті поєдинки? Це перша думка, яка була. І давнє спостереження те, що нема нових гравців. Я не зустрічаю нових гравців. Нових маю на увазі навіть рік. Якщо новому гравцю, я таких гравців не зустрічаю. Це вважаю умовно новий гравець. По стандартам. Але я таких не зустрічаю гравців. Нема таких гравців. Та коли ж я дістанусь до тієї приманки, то жесть. По-перше, спустили гру, хто зна як і хто зна на який рівень. Взагалі абсолютно не на рівень вже. Наскільки дно пробите. Так, вигравай, у мене серії немає, то забирай. Забирай. Стосовно часу дуже прикольно зробили. Не можна чекати. Не потрібно чекати. Гадаю, це на краще. Це дуже багато так. Але, гадаю, воно для нас на перший погляд на краще, а на другий погляд не дуже. Тому що дуже швидко будуть зливатися трофеї. Дуже швидко. У мене було бажання злити трофеї, а потім все-таки затримуюся на думці не зливати трофеї. Але дивлюся зараз, можливо, якраз і прийдеться злити, бо взагалі не можу нічого виграти.
Абсолютно нічого не можу виграти. І знову ж таки, як добре записується відео, можна прослідкувати, що в грі відбувається. І побачити наглядний приклад, яка халепа відбувається. І цю халепу записати ще й на відео. Це дуже корисно, дуже добре. Вже поєдинок можна здати. Відчуваю, трофеї в мене сьогодні зільються взагалі нижче 2. Сама гірша моя локація. Сама гірша. Жах. Повний жах в грі відбувається. Абсолютний повний жах відбувається в грі. Ми навіть до такого додуматися не могли, щоб оце так не можна було виграти поєдинок. Вмикаєш всі посилювачі і не можеш виграти поєдинок. Я не за зараз кажу, я в цілому кажу. Я також вважаю, що і ви пишете, неможливо виграти. Як в нас гравці в чаті гри пишуть 30 поєдинків і жодного не виграв. Неможливо виграти. Тому це не тільки в мене така справа, це у всіх така справа. Надкосмічні рекорди якісь. Здається, не сильний гравець, а ні, сильний 300. 355. Невже це всі так спустилися наскільки низько по трофеям, що такі монстри, як 300, 400 плюс рівні, зараз грають на таких низьких рівнях, трофеях? Навіть не можу дістати. Навіть приманку не можу дістати. 57. 60. Це ж наскільки давно ми не грали цю локацію, у мене сонар не прокачаний. Це рік з чимось не грали цю локацію. Не може в мене так вудка бути не прокачана, якщо ми грали ось в цю локацію. Давно не грали. Ну, нарешті. Нарешті є приманка 300 плюс рівень. Загадкова, монстр. Ліцензія є, монстр. А що це в тебе легендарної немає? Що це ти такий? Не монстр. Не монстр. Так. Хоча не знаю, яка доцільність зливати перлини. Добре, швиденько прокачалося. Швиденько прокачалося. А тут що у нас? 70, більш-менш. 70, більш-менш. 70, більш-менш. Наскільки ж давно ми не грали цю локацію? Таких кепських вудок і не пам'ятаю в себе навіть. Що таке? Не хочеш взагалі? Дуель. За дуель мені взагалі страшно. Так, а якщо я почну з кінця? Нічого це не змінило. На кінець, на початок преміум нічого це не вирішує.
Вчора в мене також джекпот випав на цьому автоматі. Поза відео. На відео, здається, не попало це. Ну, взагалі нема що робити мені з цією подією. Абсолютно немає. А ціпок той взагалі не рухається. Абсолютно не рухається навіть. Ліцензію особисто мені шукати нема взагалі ніякого. І так майже завжди граю мінімум в події. А в сьогоднішній події... А що це без перекладу? Джормунгандр якийсь. Чому без перекладу? Невже зустрівся суперник слабкіший за мене? По нікнейму не скажу слабкіший за мене. Абсолютно не слабкіший. Зараз спеціально як потягне 100к плюс. На чому ти здав? Немає в тебе ще? Також не дивно. Я скільки поєдинків зіграв і тільки дістав приманку, тому не дивно ти. Хоча ти не слабкіший за мене абсолютно. Абсолютно не слабкіший, але в той же час до сих пір не дістався також приманки. 11. Ну, то, мабуть, буде на тому кінець. 420. Оце приманок нам сьогодні насипає. Це щоб закрити подію, потрібно, мабуть, 1 мільйон або пару мільйонів тих приманок, щоб закрити подію. Не менше. Так, що тут позабиралось? Змії якісь. 400, вже 400 забралось. А це що тут таке? Будь-який вид. А це елітний. Елітний, дивлюся, сьогодні також буде дуже важко. Коли елітний заходить, то вже відразу елітні попадаються. Вже видно елітні накручені. Та й не дарма вони той час давали на елітні, тому що дуже важко. Приманку дають. Оце так неочікувано. Дали приманку. Ще приманку дали. Хоча ці приманки до одного місця абсолютно. Але прикольно так, коли приманки дають. Хоча б якась єрунда. Це в нас магазин буде якийсь. Відкриється додатково магазин. 47. Ну, не дивно. Вудка в нас тільки в магазині. Не забудьте обміняти цих босів. Вони нам, як завжди, дуже важко даються. Я оце тільки догледів, у мене 320 згорів. Суперзаряд 320. Мені по суті не було на що його й витрачати, той суперзаряд. Я так також
подумав, не було куди витрачати. Якщо б навіть не босів, забрав цю коробку. Це не закрито. Виклики закриті були, все було закрито. Тільки босів потрібно було. Елітну не тягав. Спеціально наживки не зливав. Боси тільки. І саме головне, там вже різниця не дуже велика була. Але босів потрібно було закривати. Так, ну що там дадуть? Дуель не бачу в події. Десь там повинна бути дуель в події. Без дуелі не може бути подія. На що це ти так довго шукаєш? Не пам'ятаю такого довгого шукання. Це знову ж таки в грі буває така помилка, висяк такий буває. Поєдинок дуже-дуже довго шукається, а потім взагалі збивається. Не знаходячи суперника, пошук припиняється. 7 зірок. То, мабуть, буде мій самий великий рекорд. 7 зірок. Тридцять 5. Також ще така спостережливість. Гадаю, можливо, спочатку не грати, не ловити нічого. Можливо, бот на це спрацьовує, як у нас вже було подібне. Не ловити, пробував так, не ловити. Але навіть якщо не ловиш, все одно умовний бот, якщо то бот ловить і показує надрекорди. Пробував вже і таку стратегію. Тепер до кожного гравця можна придивлятися, можна і потрібно придивлятися. І буде цікаво потім спілкуватися з кланами, з гравцями, і щоб гравці казали: ні, я там не бот. Ні, цей гравець в нас не бот. Все одно потрібно якось щось з цим робити, бо це повне... Що воно таке? Аватар. От зараз, чому сила зменшилася? Читав вчора коментар стосовно цих сили, стосовно зменшення мільйонів. Зрозумів, що ти пишеш. Деяка логіка є в цьому, але є один момент, все одно, якось сила повинна збільшуватися. Якщо викручуєш, все, застряли, далі вже не пройти. Якщо виграєш поєдинок, якщо витягуєш ліцензію, більшу, то сила повинна додаватися тобі, а не навпаки. Воно ж навпаки діє. Зараз, можливо, логіка яка була. Сила зменшилась, бо поєдинок програв. Можливо, є логіка. Але дивишся на гру, то логіка в цілому взагалі відсутня.
як в стратегії в грі, так і в деяких моментах. Зараз спробую не ловити. 56. 57. 55. В основному отак поєдинок граєш, і спочатку в суперника такі малі показники, такі малі рекорди, як вчора на нашій останній локації. Міфічну. Починаю ловити там 60, 70. Я знаю, в мене буде 80+. Витягую 80+, і потім суперник з легкістю перебиває. Постає питання, якщо ти легко можеш зловити 80к+, то для чого ти взагалі спочатку тягаєш 60-70? Ну, логіки немає абсолютно. Це стосовно тих же ботів. За боти маю на увазі. Скільки в нас там тієї гедоти? 50 рівнів. Так, отвір відчинився. Отвір відчинився. А я гадав, не відчиниться отвір. 80х, звичайно. Нам завтра на нову локацію, якщо вона буде, дуже знадобиться. Так, я за це казав, то щось відкриється. Щось відкрилося. Але гадав, магазин відкриється. Незвичайно закрилось. Я губу розкатав, так? Щоб там була вудка. Будь-який тип. В наступний отвір пройти буде вже нереально. Там буде якийсь нереальний. $50 000. 50 000 то абсолютно нереально. Дуель. Переможіть. Переможіть. Це ж потрібно, суперники так швидко вже наловили там чогось. Такі рекорди вже 50. Звідки воно там може бути 50 на рівному місці без вудки? Знову ж таки, попадає супер старий гравець, який грає в гру 4-5 років. Де всі нові гравці, які в гру грають менше року? Або більше року. Де ці гравці? 64. Нема слів. Нема слів. І знову ж таки, логічне питання. Яка доцільність донатити на спеціальній приманці? Взагалі цього не розумію. Яка доцільність? Приманка з'являється, приманка зникає за добу. Зливати хто зна скільки
добра. Розумію, якщо там перлини дістати. Є яка логіка. Але ж, гадаю, і перлини дістати абсолютно нереально. Спеціально. Так, припиняю, не хочу в цей виклик заходити.